знаходимося в таборі підтримки Михайла Саакашвілі. Також є багато інших журналістів, телеканалів, багато ветеранів АТО, які приїхали підтримати Михайла Саакашвілі. Поліцейські щось нам Люди чекають, от табір з міста Ковеля, багато прапорів, а також різних громадських організацій, партій, партія ветеранів Афганістану, Дніпропетровщина. Ось невеличкий табір міста Кременчук, написано «Кременчук за Міхо». Шкоди по звуку, може тут хтось вже розгорнув свою станцію поліцейську, мов якраз можна показати місто Одеса, і через це у нас через табір Одеса такі показатели Дерибасовська. Піймаєш пигуна за одне місце. Що ще можна сказати? Ну, я вже казав, що ніч минула спокійно, ми все... Всі тут ночували, в даних цих палатках. Я себе двічі бачу, як колись у 2004-му. Встановлюється сцена, великий. Отже, ми стежимо за подіями, тому що поліції реально багато, і всі чекають, що буде тут на пункті. Передано Краковець Корчова. Дальше стоїть як розгортатиметься події, відомо лише одному Богу. На цьому ставимо крапочку, зараз покажемо вам відео, яке ми познімали це ранком. Далині. Так що білий сам на мене. Доброго ранку, хлопці. А скажіть, будь ласка, що у вас за газети такі? Фермер. А Дніпрові? Я газети не цікаво. На державному приміщенні. А ви звідки приїхали? Ні? А чому ви тут хочете розказати? Манька! Іван! Сама! А якщо його раптом не пустять в Україну? Що далі? І все, поїдете додому? А що, Аня? Залишитесь тут, в полі? А наскільки? Добре, дякую дуже. Доброго дня. Розкажіть, а звідки ви? А ви вчора приїхали в табір? Ні, я вам про те, що... А як ти прийшла ніч рано в табір? Ніч прийшла на Дніпропетровську. Тільки прямий з'їзд в Дніпропетровську, саме московська, постановила міліція, трохи там були недорозуміння, не на 20 держави, а собі доїхав до полученого ведення розвитку. А які у вас плани на сьогодні? На сьогодні плани? Навести порядок в Україні. А яким чином збираєтесь робити? Поводом на сьогодні хайлах, я думаю, що ми в нього повірили, підтримуємо його, і я думаю, що... Збираються багато людей, люди вражають свою неотъемлемое конституционное право на мирный мир. Если вы считаете, что это провокация, то я думаю, что стоит думать о других. Я думаю, что их интересно. Северная Корея, там это считается заблуждением. А если думать об Украине, то это нормальное конституционное право. В России люди могут собираться. И люди же заблуждения. А чему вы потребуете сам? Я не являюсь ответственным за заблуждение. Ответственным за заблуждение является штаб, который керует паном Войскин. Мы являемся люди ответственные за то, чтобы здесь все нормально пришло, чтобы все выразили свои и протесты, и донесли свою информацию о вступительство. Мы всем понимаем, с чем вы коллеги будут просто обращать, я и заброшу. Я когда то, что я заброшу. Писали, что там не будет путанным. Там в таборе, я прошу прощения, я думаю, что нет никакого. Но люди как будут работать? Я думаю, что их возможность, свою точку зору, вчера бачили на кадрах,
ты кто, сейчас тебя порежу, там еще что-то. Я думаю, что нам нужно больше працювати вот с такими людьми, потому что когда они агрессивно выражают желание подавить оппонента, тут надо и заспокоивати, лікувати, да? Любовью. Таки любовью. Після того, коли вже приїдеш? Лікування любов'ю – це наші програмні… Потрібно не приїдеш, аж мені вже відомо. Приблизно. Ми чекаємо теж, як… Ось, бачили коментар. Бачили коментар Михайло Саакашвілі. Вибачаюсь, Семена Семенченка. Ігоря Соболєва. Зараз ви бачите намет цивільного внутрішнього корпусу Донбас. Такий чудовий намет, швидко встановлюється. Я вчора спостерігав, як хлопці встановлювали цей намет. Намет швидко встановилися, розмістилися, все організовано, огороджено. Я отам покупав. Доброго ранку. А скажіть, будь ласка, ви ночували тут в таборі? В самому палаточному містечку патрулює поліція. Це було спокійно, спали після того. Все спокійно. А які плани на сьогодні? Ми також цієї ночі ночували в наметі, невеличкий намет, спальники. Панораму таку. От група підтримки Михайла Саакашвілі. Рух нових сил організовано. Ну, думаю, на цьому все. В наступному відео хочу вам показати, як зараз тут поводять себе так звані тітушки. Вони на другій стороні дороги. Вчора вечором у них стояли червоно-чорні прапори. Ну, на даний час вони познімали. Вони зараз знаходяться на тій стороні дороги, біля тої заправки. Я думаю, ми зараз перейдемо на ту сторону і я покажу вам людей, яких зібрали проти того, щоб Михайло Саакашвілі повернувся в Україну. Слідкуйте за нашими подальшими репортажами. Ми будемо сьогодні цілий день, а можливо і залишимося на завтра.